Облави окупантів. За перші 3 місяці цього року російські силовики провели 45 обшуків в анексованому Криму. 36 з них в будинках кримських татар. Це більш ніж вдвічі перевищує показник першого кварталу минулого року. Таку статистику оприлюднив Кримськотатарський ресурсний центр. Найпоширеніші підстави – участь підозрюваних у нібито незаконних збройних формуваннях та у забороненій в Росії мусульманській організації Хізбут Тахрір. Також часто приходять під приводом пошуку наркотиків. Найпекельнішим місяцем з початку року став березень. Тоді зафіксована рекордна кількість облав за всю історію окупації Криму. Загалом за 3 місяці цього року окупанти затримали 52 людей, серед них 41 кримський татарин. Напомним, что после оккупации Крыма Российской Федерацией обыски стали регулярной практикой на полуострове. Данные действия являются акцией устрашения и запугивания нелояльных к действиям России в Крыму людей. В 2018 году на территорию оккупированного Крыма российские силовики провели 92 обыска, 75 из которых в домах представителей коренного крымско-татарского народа.